На Одеському морвокзалі прошвартувався розвідувальний корабель ВМС Великої Британії «Ехо». Королівський розвідник зайшов до Одеси вранці у понеділок з грузинського порту Батумі. Це вже другий візит корабля до нашого міста. Уперше британці гостювали 19 грудня минулого року. Корабель «Ехо» – відносно нова бойова одиниця. Увійшов до складу королівських ВМС у 2003 році. Має 91 метр завдовжки та 17 метрів завширшки. Екіпаж – 72 моряки. На борту має різноманітне радіо та гідрографічне обладнання. Озброєння – 7 кулеметів різного калібру та 2 20-міліметрові зенітні гармати «Ерлікон». В Одесі гість пробуде до 9 травня, після чого покине Чорне море відповідно до міжнародних угод.